В Естонії виникла найвища інфляція в єврозоні. У червні вона становила 22%, якщо порівняти з тим же місяцем попереднього року. Ціни зросли на всі основні товари. Найбільше подорожчала картопля на 127%. Також олія, яйця, м'ясо, сир та молоко. Усі основні продукти, які люди купують. Усе через те, що електроенергія в Естонії дуже дорога. Також треба бензин, пальне для перевезення. Щоб упоратися з різким стрибком цін, жителі Талліна змінюють кулінарні звички та рідше користуються власним авто. Приблизно 5 років тому я успадкував від матері будинок. І торік рахунок за грудень був 590 євро. Я працюю на повну ставку і заробляю 1200-1300 євро. Тож поки дуже складно. Ціни на продукти теж дуже зросли. Я не їжджу машиною так часто, як раніше. Купила велосипед і їжджу на ньому. У магазинах шукаю знижки і таке інше. Економлю на простих речах. Основна причина інфляції – зростання цін на пальне та газ. Економісти кажуть, що в Естонії подорожчання цих енергоносіїв відчувається швидше, ніж в інших європейських країнах. Ми побачили це в наших рахунках за електроенергію. В Естонії більшість енергетичних контрактів не фіксовані. Тобто зростання цін на пан-європейській біржі електроенергії відразу позначилося на цінах на електроенергію для споживачів. У решті Європи на це піде час. Нещодавно обраний уряд обіцяє збільшити неоподаткований мінімальний дохід до рівня мінімальної заробітної плати. Це допоможе людям оплачувати рахунки за світло та газ.